Одночасно слідчим суддею вирішено питання про можливість внесення цією особою суми застави в розмірі понад 140 тисяч гривень. У випадку, якщо ця особа внесе суму застави в даному розмірі, дана особа зможе вийти зі стін СІЗО. Відповідно, на неї покладаються одночасно певні обов'язки. Це не відлучатися з місця проживання, повідомляти слідчого про зміну свого місця проживання, не спілкуватися з свідками, які будуть давати покази по справі, а також здати свій закордонний паспорт.